Новий штам коронавірусу «Омікрон-флірт» починає вражати українців. Три випадки виявили минулого тижня в Києві, в Івано-Франківській області. На Закарпатті поки підтверджених випадків нового штампу не фіксували. Однак медики кажуть, кількість хворих на недугу починає зростати. Із січня по квітень ми реєстрували приблизно 100-150 випадків ковіду за місяць. І це, в принципі, було нормально і характерно для даної сезонності. З квітня по липень це було десь 10-15 випадків в місяць. І зараз в липні ми зареєстрували більше 50 випадків, що є, в принципі, не дуже типово для даної пори року. Не виключено, що циркуляція мутованого підвиду омікрону також зараз відбувається серед населення Закарпатської області. Не виключено. Чинно, що саме власне зміна циркуляції або поява нового збудника і спричинила трошки ріст нам захворюваності. Минулого тижня в області зареєстрували 26 випадків захворювання COVID-19. 11 пацієнтів госпіталізовані. З початку року у лікарнях перебувало 331 пацієнтів з недугою. Частіше буде зустрічатися і показники будуть вищі серед старшого покоління. Вони зазвичай важче хворіють на COVID-19, відповідно, вони частіше потребують госпіталізації. Щодо рівня госпіталізації, то 331 пацієнт в цьому році потребував стаціонарної медичної допомоги під час захворювання на COVID-19, і це становить 60%. Відповідно, також у нас ті ж самі групи ризику, це є доросле працездатне населення, і це є особи віком 65 років. Симптоми схожі на ГРВІ – нежить, кашель, температура, біль у м'язах закарпатців. Інформація про новий штам ковіду дещо тривожить, адже з жахом згадують епідемію, яка розпочалася у 2019 році. Не хотіли би себе, як згадаю, то було так, не дуже готова, чесно кажучи. У мене на роботі було проблематично, я в магазині працюю, то треба було дуже ті захисти всякі ставити для рук, для того всього. І люди налякані були, бачите, як вони оберігалися дуже. Я знаю, багато із знайомих пострадали від цього. Не хотілося, щоб це вернулося. Ще тільки цього нам не вистачало. Медики кажуть, наразі говорити про епідемію рано. Вірус з роками дещо ослаб. Також частково сформувався колективний імунітет до недуги. Як правило, збудник, який циркулює довгий період часу, а це з 2020 року, це вже 4 роки, він втрачає свої вірулентні властивості. Мені здається, що немає такої людини, яка так чи інакше не хворіла на COVID-19. Крім того, у нас все ж таки є певний відсоток вакцинованих осіб. І, власне, циркуляція серед такої когорти спричиняє те, що збудник слабшає, але він повинен якось виживати в природі як біологічний вид, і він тому мутує. Оце підвищення кількості захворілих, яке ми маємо в липні місяці, воно не створює якогось додаткового навантаження на заклади охорони здоров'я, але все рівно ми відслідковуємо ці моменти, ми відслідковуємо кількість реєстрації випадків, і якщо буде епідемічне ускладнення, то, звичайно, ще будемо вживати відповідних заходів з профілактики і протиепідемічних заходів. Закарпатці ж розповідають, літо – найкраща пора для підвищення імунітету. Намагаються вживати побільше фруктів та овочів, аби наповнити свій організм природними вітамінами. Пережили той штамп, переживемо цей. Зараз сезон фруктів, овочів, тому накаплюємо на майбутнє, на зиму. Фрукти, овочі і збалансоване харчування, трошки спорту і гарний настрій. Все має бути в комплексі, я думаю. І тоді нічого не страшне.